Гуркіт коліс і ревіння двигунів. Міжнародний мотофестиваль «Тарасова гора», якому виповнюється вже 14 років, знову зібрав разом підкорювачів байків. Гаслом цього сезону стали рядки із пісні відомого українського гурту «Танок на Майдані Конго» «Космос буде або наш, або нічий». Із космічної подорожі повернулася наша Юлія Норовкова. Тарасова гора! Рок-н-рол, віддихаємо! Щонайменше 3 тисячі байкерів знову завітали на Черкащину. Цього року серед них і Сергій. Він на мотофестивалі уперше і емоцій не приховує. Ви знаєте, наші всі друзі їздили перед цим. Я мріяв кожного року виїхати на цей фестиваль, але в цьому року так, перший раз. Я перший раз на фестивалі. Я просто дуже задоволений. Стільки багато однодумців, стільки багато людей, стільки багато мотоциклів. Це просто рай. Це якби заради цього варто жити. 14-й фест «Тарасова гора», який завжди вражає кількістю учасників та видами розваг. Тут можна і поїсти смачно, і музику якісну послухати. Космічну тематику обрали не просто так, розповідають організатори наймасштабнішого в Україні байкер-фесту. Для кожного байкера це його світ, це все світ байкерський, це космос в певному розумінні. Плюс до всього 14 років, це такі, наче вже 2 космічні цикли по 7 років, які пройшли. Думаю, справа, що може чогось такого особливого не відбувається у нас, але для тих, хто сюди приїжджає, це є особливість того, що можна зустрітися зі своїми друзями, братами. Зірковими гостями Тараски 2016 були гурти «Без обмежень», «Танок на Майдані Конго», «Павлік Овердрайв», «Бруто». А вже традиційну концертну програму одного із днів фестивалю відкрили учні Черкаської дитячої музичної школи номер 2. 15-річчя планують святкувати цілий тиждень замість традиційних 4 днів. Юлія Норовкова, Олексій Івашин, Черкаська служба новин.